Вітайте нашого ранкового гостю. Це Ліза Баришніко, учениця ліцею журналістики, економіки та правознавства. Доброго ранку тобі. Доброго ранку. Ліза завжди допомагає мені робити опитування на вулицях серед херсонців, підкидає цікаві теми, ну а потім ми їх реалізовуємо у наших прямих ефірах. Ну а сьогодні вона зробила своє маленьке журналістське дослідження про те, як же святкують китайці Новий рік і які особливості, традиції є у такій неповторній східній культурі. І, мабуть, що саме сьогодні ви маєте, шановні телеглядачі, останній шанс відсвяткувати Новий рік так, як би вам того хотілося, якщо щось не вийшло у ніч із 31 на 1 січня і з 13 січня на 14. Ось, будь ласка, скористайтеся, третій шанс. Ліз, які дійсно ритуали, традиції нам треба дотримувати сьогодні, аби цей рік був вдалим для нас? Перший день китайського Нового року починається зі святкової вечері, гучних феєрверків і галасливого гуляння. Обов'язково всією сім'єю спалюють бамбукові палички, більш того вважається, що чим гучніше буде свято, тим щасливіше і радісніше прийде рік. Ну, прям як у нас, ми теж, українці, любимо погуляти. Так, так. Другий день китайського Нового року починається з молитви. Сімейні люди просять здоров'я і щастя всім своїм близьким. Люди похилого віку – довголіття. Ділові люди і бізнесмени – процвітання і збагачення, після чого кожен повинен відвідати своїх батьків і бабусів. Для жебраків другий день свята – це величезна вдача, адже вони можуть прийти в гості і просто попросити їжі і милостиню. Зазвичай китайці намагаються допомогти, чим можуть. Треті та четверті дні. За ці два дні китайці намагаються вшанувати всіх своїх товаришів і рідних і прийти в гості, щоб привітати. Вони вважають, що цей день необхідно провести з близькими, щоб в майбутньому році бути разом. З цього приводу всі великі корпорації, запускають свою роботу і все поступово повертається у звичне русло. П'ятий та шостий дні. Ці дні присвячені багатству і бізнесу, а тому й інші компанії починають працювати, але виходять на роботу не просто так, а обов'язково запускають феєрверки. Угу. А ранок кожного китайця... Непогано було б розпочати ранок на роботі з феєрверків. Так, звичайно. А ранок кожного китайця починається з особливої справи, яка називається цяодзі, нагадує пельмені. Як і другий день свята, сьомий день прийнято починати з молитви і вшанування Бога, тому що вважається, що у цей день було створено людину. Восьмий та десяті дні всі китайці вже повертаються на роботу, а ввечері собирають великі сімейні вечері обов'язково з молитвою, після чого відправляються у храм, щоб запалити особливі свічки. Одинадцятий день у Китаї – це день зятя, коли тесть обов'язково повинен влаштувати найгаласливіше і найбагатше свято для чоловіка своєї дочки. 12 та 14 дні в основному у цей період немає свята, адже всі зайняті підготовкою до найголовнішого свята – свята ліхтарів. Всі три дні китайці харчуються тільки корисною їжею, не їдять м'яса, аби очистити свій організм від шлаків. Такий собі маленький піст перед заключним феєрверком і святом ліхтарів. 15-й день у місті зазвичай у цей день влаштовують концерти. Театральні вистави, люди із запаленими ліхтарями ходять по площі разом зі своїми сім'ями. А навколо гремлять феєрверки та петарди. Це така, мабуть, кульмінація цього свята. Ми нарахували 15 днів святкування разом із Лізою китайського Нового року, а ще, кажуть, українці люблять погуляти. У нас всього 13 днів, коли ми можемо відсвяткувати, у них 15. І, наскільки я пам'ятаю, раніше вони цілий місяць святкували, ну а потім це настільки вплинуло на економіку цієї країни, що святкування скоротили до 2 тижнів, 15 днів. Власне, як їх провести? Якби ви були в Китаї, щойно Ліза розказала. Ну, а що треба робити саме в цю магічну ніч, в цей день нового прийдешнього року? Які, можливо, ритуали треба здійснити, можливо, якісь ворожіння провести, замовляння, щоб все-таки благополуччя і щастя прийшло у наш дім? Можливо, щось треба особливого з'їсти, чи щось подарувати одне одному. Так, так, є традиції. Традиції дарувати два мандарини. Приходячи в гості, під час святкування Нового року, а йдучи з гостей, отримують від господаря два інших мандарини.
Зародилася приблизно ця традиція в 1000 році до нашої ери. Така традиція виникла з простої причини. Китайською мовою промовлена пара кричин, пара мандарин, співзвучна зі словом «золото». Тобто, обмінюючись, ми таким чином начебто... Обмінюємося золотом. Обмінюємося золотом, бачите? Ну, в принципі, враховуючи те, скільки сьогодні коштують мандарини, то це на вагу золота. Так. Хороша традиція. До речі, от цитрусам, оцим фруктам китайці приділяють дуже велику увагу, я знаю. У них є ще одна така цікава традиція, ритуал, який називається 108 апельсинів. Чула колись? Так, так. Ну, цікавий звичай. В цей день у Новий рік треба закотити в оселю 108 апельсинів. І не лише дивитися на цей апельсиновий килим, а розкотити апельсинки у кожну кімнату оселі. Бажано, щоб у кожній кімнаті їх була парна кількість, ну а після треба ходити, піднімати кожну і примовляти. Хай в дім прийде щастя, нехай в оселі будуть гроші, нехай у будинку буде благополуччя, ну щось на кшталт того. Ну а після на другий день Нового року роздати ці всі апельсини своїм рідним, друзям, або зробити варення, або просто з'їсти, зробити сік. І вважається, що буде вам вдача, тому що от саме чомусь у східних культурах число 108 є дуже сакральним. Так, знаю, що китайці ще приділяють увагу червоному кольору, грошам, і якось у цей день це все пов'язується, і також можна проводити ритуали на гроші. Так, так. Дорослі дарують дітям червоні конверти, складеними в них грошима, які, як передбачається, будуть приносити успіх протягом усього нового року. Ще один, до речі, ритуал, можу поділитися, у цей день обов'язково зробіть його тим, кому ще трошки не вистачає грошей для повного щастя. Візьміть червоний папір, напишіть там саме зеленим олівцем або зеленим фломастером ту цифру коштів, про яку ви мрієте, про їх надходження. Обов'язково приклеїте туди ще 10 копійок. Розмалюйте цей аркуш різними купюрами, замотайте у трубочку або такий свиток своєрідний, обмотайте ще це червоною стрічкою, ну і примовляйте, нехай гроші прийдуть. І обов'язково ви вже помітите наступного дня, як у ваших гаманцях надходження прибудуть. Не вірите? Перевірте. Не знаю, наскільки ви марновірні. До речі, Ліс, віриш у всілякого роду такі ворожіння, якісь маленькі такі ритуали, хороші, такої не чорної магії, а ігрові? Я думаю, так, що це все працює, і ці всі ворожіння, не ворожіння, ну вони працюють, і це впливає на майбутнє, ну, на майбутній, так як і бізнес, вони, в них багато цих всіх повірянь, і я вважаю, що так, вони працюють. Ну і тим паче завжди у нас є вибір, що обрати, які ритуали, якщо це пов'язано із смакотою, якимись фруктами або цитрусами, апельсинками, мандаринками, якщо з'їсти одну і від того відчути себе ще щасливішим, то чому б і ні? Ну і наостанок, обов'язково давайте згадаємо ще про частування, що ж люблять попоїсти китайці у ці новорічні дні. Ну, ми, наприклад, українці, да, завжди любимо, щоб на нашому новорічному столі було олів'є, оселедець під шуби. У китайців є щось таке особливе? На столі у китайців обов'язково має бути багато страв, особливо м'ясних. Це і свинина, і в'ялене м'ясо, і китайська ковбаса, також риба. Щоб доходи тільки збільшувалися і бізнес процвітав, китайці готують спеціальний салат із сирої риби. Він називається юшен. Угу. Бачите, як тому можете сьогодні також поекспериментувати, ну може не із сирою рибою, а буду чекатися до 15-го дня святкування. Ну а от щось таке із китайського ресторану замовте, якщо вже зробили ритуал на збільшення грошей у ваших гаманцях. Добре, що ж, окрім мандаринів, ще будемо дарувати сьогодні нашим телеглядачам? Можливо, якісь привітання, побажання? Я б хотіла побажати глядачам, ті, які також, можливо, святкують китайський Новий рік, щоб всі їхні мрії збулися і в бізнесі були процвітання, і щоб, ну, і близькі були здорові та щасливі завжди.
Ліз, спасибі тобі величезно за те, що переборола якісь свої внутрішні страхи, тому що це перший ефір для тебе. Я тебе вітаю із першим таким журналістським хрещенням, тому що той, хто побував у прямому ефірі, тепер про журналістику знає майже все. Я нагадую, що гості нашої ранкової студії сьогодні була Ліза Баришнік, учениця Херсонського ліцею журналістики, економіки та правознавства. Я не знаю, шановні глядачі, чи будете ви сьогодні відзначати китайський Новий рік із шампанським, феєрверками і олів'є, але те, що це хороший привід ще раз зібратися сім'єю за одним великим столом і побажати ще раз один одному здоров'я, процвітання, благополуччя, то це факт. Обов'язково зробіть приємність собі та своїм близьким. Ну, а просто зараз я хочу запросити вас зробити зарядку, тому що саме слово «зарядка» тут закладений такий, знаєте, позитивний сенс, аби зарядити нас енергію на цілий день. Ну, а якщо у вас є малеча, то скоріше давайте витягуйте їх із-під теплої ковдри і ведіть до екранів своїх телевізорів, тому що для них сьогодні ранкову руханку